І черговий скандал у Букінгемському палаці. Журналісти підозрюють, що принц Ендрю брав участь у секс-вечірках американського мільярдера Джефрі Епштейна. У чому саме звинувачують сина Єлизавети ІІ, розкаже Світлана Чернецька. Британський принц Ендрю знову у центрі уваги преси. Видання Daily Mail опублікувало відео, на якому його високість гостює у нью-йоркському особняку мільярдера Джефрі Епштейна. На кадрах видно, як спочатку із маєтку виходить сам власник із дівчиною, а за кілька хвилин іншу дівчину проводжає не хто інший, як британський принц. Це відео зняте у 2010-му, тобто вже після того, як суд визнав Епштейна педофілом і сутенером. І принц Ендрю точно це знав. Секс-скандал навколо принца Ендрю не вщухає вже понад 8 років. Усе почалося із цього фото. На ньому його високість обіймає неповнолітню дівчину, яка потім звинуватила Епштейна у примушуванні до проституції. Вірджинія Робертс каже, що мільярдер тричі дарував її принцу для сексуальних стосунків. Королівська родина усі звинувачення відкидає, а сам Ендрю лише один раз дав коментар з цього приводу. Щодо подій, які відбулися протягом останніх кількох тижнів, я лише хочу ще раз повторити і підтвердити заяви, вже зроблені від мого імені Букінгемським палацем. Моя увага зосереджена на моїй роботі. Справи дійсно кепські, якщо члени королівської родини коментують особисте життя. У Букінгемському палаці лише наголошують, спадкоємець престолу не робив нічого незаконного. А після публікації нового відео тут зробили чергову заяву. Його королівська високість засуджує експлуатацію будь-якої людської істоти. І спекуляції, що він міг потурати, заохочувати чи брати участь у такій поведінці, є огидними. Мільярдер Джефрі Епштейн повісився у в'язниці 9 днів тому в очікуванні суду за педофілію і торгівлю неповнолітніми. Досьє ФБР на бізнесмена вже складає 2000 сторінок, і в ньому фігурують понад 300 британців. Втім, наразі принцу Ендрю не висували жодних офіційних звинувачень. Уже відомо, що ФБР знайшла тисячі імен відомих людей у телефонній книжці Епштейна. Серед них не лише принц Ендрю, але й колишній прем'єр Британії Тоні Блер, лідер гурту Rolling Stones Мік Джаггер та бізнесмен Річард Бренсон. Звісно, це зовсім не означає, що усі вони причетні до злочинів багатія сутенера. Утім, дружба з Епштейном кидає тінь на кожного. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».